На новому відповідальному етапі війни проти російської навали проблема балансування інтересів між різними напрямами державної політики не просто є актуальною, а її значенням критично зростає. Мистецтво державної політики, особливо в демократичних країнах, знаходити, забезпечувати і підтримувати баланс протилежних, іноді конкуруючих суспільних інтересів. Якщо це не вдасться, то виникають серйозні економічні, соціальні, а зрештою і політичні проблеми. На новому відповідальному етапі війни проти російської навали проблема балансу інтересів між різними напрямами державної політики не просто є актуальною, її значення стає критичною. В першу чергу, зараз це стосується балансу інтересів між необхідністю масової мобілізації і оптимальним забезпеченням трудових ресурсів тилу. Це баланс між інтересами сил оборони і інтересами українського бізнесу, між інтересами національної безпеки і інтересами оптимального функціонування економіки в умовах війни. Ця проблема стала очевидною ще наприкінці минулого року, коли почалося обговорення законопроекту про мобілізацію. Ще тоді президент Зеленський нагадав про формулу, згідно з якою кожного українського воїна має економічно забезпечувати 5-6 працівників тилу. І це не тільки податки, це забезпечення роботи внутрішньої інфраструктури нашого експорту тощо. Зараз ця проблема знову загострилась. У військових, вочевидь, є проблеми з виконанням планів мобілізації, і, мабуть, вони виявили, що стало занадто багато заброньованих від мобілізації. І тому вирішили, хай тимчасово, але взагалі скасувати всю систему бронювання. Наразі до 15 листопада бронювання критично важливих спеціалістів для українських підприємств припинене і немає ясності, що буде далі. З однієї крайнощі кинулися в іншу. Вирішуючи проблеми з мобілізацією, почали швидко провокувати проблеми економічні. Зрозуміло, що скасування системи бронювання відразу викликало проблему у бізнесу, причому у того, який працює легально і має великі підприємства або ж великі публічні установи для своєї роботи. Вже є заяви від різних бізнес-асоціацій, окремих компаній, що цю проблему треба негайно вирішити, інакше виникнуть вкрай негативні економічні наслідки. Я вже не кажу про несправедливість і неефективність таких дій. Жертвою таких дій стає легальний бізнес, який є економічним фундаментом нашого спротиву російській агресії і життєдіяльності нашого суспільства в умовах війни і одночасно є головним джерелом для державного бюджету. Та й недержавне забезпечення нашого війська також здійснюється в основному завдяки національному бізнесу. Цю проблему мав би вирішувати Кабінет міністрів, зокрема Міністерство економіки, але вони вже не в перший раз поводять вкрай пасивно. Президент закономірно прислухався до потреб військових, а уряд свою функцію у балансуванні інтересів військових і економіки, на жаль, не виконав. І оскільки у нас ключові рішення, особливо в умовах війни, ухвалюються президентом України, то зараз, на мою думку, саме він має забезпечити цей критично важливий баланс інтересів. Саме президент має виступити у ролі верховного арбітра у забезпеченні оптимального балансу інтересів економічного та воєнного блоків нашої державної політики. Процедуру бронювання критично важливих спеціалістів для українських підприємств треба відновити, можливо, і певною мірою оновити, як і сам список таких критично важливих підприємств. Інакше дефіцит окремо критично важливих груп фахівців, в першу чергу зварювальників, енергетиків, фахівців металургійних і машинобудівних підприємств, спровокує кризові і навіть руйнівні наслідки для економіки України, зокрема її оборонного сектору. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.